Захопили будівлі, щоб потім перепродати. У Дніпрі невідомі незаконно привласнили квартиру, будинок та нежитлове приміщення на суму понад 23 мільйони гривень. Виявилось, до рейдерства причетна 32-річна дніпрянка, яка мала доступ до держреєстрів. Вона разом зі спільником підробляла документи. Наразі їх затримали, шахраям загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.